Ми не маємо свого житла, ми знімаємо житло. Ну, це ще півбіди. У зв'язку з тим, квартири, на які ми проживали довгий час, буде продаватися. І до 1 січня ми повинні з'їхати з неї. Розрахуватися немає чим, переїхати на нову, відповідно, її теж потрібно оплачувати. Так про відсутність заробітної плати розповідає викладачка Старокостянтинівської школи мистецтв Наталя Мороз. Їй та всьому трудовому колективу, 34 працівникам закладу, востаннє виплатили зароблене в листопаді. Хоч в мене діти дорослі, але зараз такий стан в країні, що то є робота, то немає і багато кредитів і так далі. Старша дитина ходить на гуртки, це англійська, музична, художня школа, тобто все припинилося, будь-яка оплата, відповідно, ну і викладачі затримують віддачу уроків. Школа мистецтв перебуває на балансі Старокостянтинівської міської ради. Всі виплати, в тому числі й заробітна плата працівникам, нараховуються з місцевого бюджету, говорить викладачка школи Тетяна Панасенко. При зверненні до міського голови за роз'ясненням нам було дана відповідь, що відбудеться проплата не раніше, ніж 20 січня. Така ж ситуація в дошкільному навчальному закладі номер 8 Старокостянтинова. Тут без заробітної плати залишається 72 працівники, говорить голова трудового колективу Наталія Бушуєва. Де гроші взяти? Микола Степанович сказав, позичайте, перепозичайте. Звідки позичати, перепозичати? Їх потрібно віддавати? В кого я буду позичати? Я виховую дітей, старший син навчається. В Львові донька менша школярка. Як ви думаєте, сьогоднішніми цінами і сьогоднішнім рівнем життя? Наразі Старокостянтинівська міська громада заборгувала працівникам бюджетних установ 11,5 мільйонів гривень заробітної плати. Кошти на оплату праці закладались в бюджеті на цей рік з військового податку, що становить 41% від загальних доходів, говорить начальниця фінансового управління міської ради Валентина Камінська. За її словами, весь військовий податок, в тому числі й заробітну плату, що належить до захищених статей, держава вилучила. І платити працівникам нічим. З інших витрат ці кошти місто взяти теж не може. Проте влада звернулась до уряду з проханням залишити в бюджеті реверсну дотацію. Кошти, які громада має виплачувати до держбюджету. Ними, каже Валентина Камінська, громада зможе погасити заборгованість. Ми отримали відповіді з Міністерства фінансів, також від Асоціації міст України. І вказано, що Міністерство фінансів, враховуючи наші звернення, можливо, ще були звернення, подали пропозиції на Кабінет міністрів, щоб внести зміни до постанови про внесення змін до порядку умов надання у 2023 році додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом. За її словами, якщо Кабмін оперативно зреагує на прохання та залишить реверсну дотацію, бюджетникам зможуть виплатити всю заробітну плату до кінця року. Процедуру вилучення військового податку в громад центральній владі варто було продумати краще, розповіла Суспільному телефоном адвокатка Руслана Слободянюк. Треба в цьому розподілі дійсно підходити індивідуально до кожної громади. Одні громади отримали більше, інші менше. І те, що одні громади тратили не за цільовим призначенням ці кошти, не означає, що потрібно наказувати всіх. Тобто, я думаю, що це питання, оце в законі, яке прийняли зараз, я думаю, що його мають доопрацювати. За її словами, зараз єдиний вихід для громади, для якої військовий податок був найбільшим джерелом доходів, це суспільний розголос та продовження звернень до центральних органів влади. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.